Доброго дня, шановні. Ви знаєте, сьогодні ми були у квітковому магазині. Ну, там і квіти, овочі, і такі кущі продаються. Але ще сезон не відкритий. А всередині в магазині, ви знаєте, я побачила те, що я давно шукала і мріяла, щоб росло в моєму саду. Ось і хочу вас познайомити. Це жимолость. Подивіться, яка вона. Два сорта. Трошечки розкажу, що треба купувати два сорта для того, щоб вони було взаємозапилення. Бачите, вони вже цвітуть. Ягоди мають... Це ягода не поширена. Ні в Україні. Це є станція дослідна в Росії, яка вирощувала, займалась там якось веретено, чи як воно... Ягода. Бачите, яка? Це дуже рання ягода, поспіває вона саме першою, і по хімічному складу, по властивостям, вона навіть краща, ніж лохина, блюбері. І ось ми взяли, якраз було два різні сорти, от така і така, вона вже, бачите, вирощена, підрощена, і ми купили, якраз, щоб у нас було. І ще купили, ще є такі ягоди, знайомі мені з 15-річного десь віку, називається ірга. Ірга канадська, кажуть на неї. Ось вона виглядає отак, а ось молоденький живець, якийсь дуже гарний. Їй не обов'язково мати опилення подвійне, але було два сорти, і ми купили два сорти. Оця називається Northline. Отака, це, напевно, гібрид, чи може виведена, щеплена. Маленька така. Бачите, рослинка є. І ось оця більш така, бачите, дрібонька ягода. Ось, але прутиком уже, бачите. Ну, це, я думаю, що це не однорічний. Я думаю, що це двохрічний саджанець. Але чула я і зустрічала таке, що на Чернігівщині казали, що це нуда. Ягода ось отакенька, подивіться, і вона дуже солодка. Її називали від того, що вона така солодка, аж нудить. Тобто оця ягода також, бачите, ця більша, може бути більш урожайна, має інший колір, смак, може бути солодша, кисліша. І оці дві рослинки, бачите, оце навіть називається Saskatoon Berry. Saskatoon, тому що є такий штат, тобто провінція в Канаді, Саскічевані. І там якраз Saskatoon є місто, по-моєму, таке. І, знаєте, я говорю так, то, що я знаю, це треба, може, зайти уточнити, але я під враженнями, і мені хочеться поділитися радістю такою, що ми знайшли отакі два, це тільки два сорти було. Було більше, ми, може, взяли більше, бо це мрія. Це ягода, це ці кущики, як і жимолость, ось ця, вони багаторічні. Вони не потребують такого догляду, навіть як смородина. Ми привикли, що смородина є у нас, так? Любимо її всі, але смородина потребує хоча б раз на два роки обрізки якоїсь, правда? Треба подивитись. Ця ягода, як кажуть, жимолость, вона не потребує такого. А ця ірга чи нуда, як там кому хочеться називати, може в різній місцевості називають по-різному, бачите, який він малесенький, 10 сантиметрів, шановні, 10 сантиметрів росточок, будемо дорощувати, в нас є де вирощувати, і зараз я вже приготовила, ось для цих більших саджанців, у мене є ось отакі відра, бачите, тут літрів 6, поки посадимо, тому що в нас ще навіть немає плюсових температур, як таких постійних, немає. Тому що буває в день плюс 7, а вночі мінус 5. Тому вони от з листочками, якщо їх винести зараз, вони, звичайно, загинуть. А оці маленькі,
Ось у мене є менші горшечки, які можна використати для того, щоб вони себе почували гарно. Ну, наприклад, я зараз покажу. Ось цьому маленькому достатньо буде такого відеречка на 2 літра. От, посадимо і будемо ростити, нянчитись, кохати. А вони вас будуть віддячувати ягодою смачною. Ну, і будьте з нами, лайкайте, то підписуйтесь, чекайте новин. Кому цікаво, будьте з нами, будете дивитись, як розвиваються рослини, за нашими успіхами, що ми ще купимо, як ми це все будемо вирощувати. А іще, шановні, хотіла сказати, що всі, як кажуть, зараз закручені на лохині, блюбері, оця ягода. Але туди, шановні, потрібен кислий ґрунт. Тобто це спеціальний ґрунт, який треба з підсосом, ну, там, є спеціальний, торфи кислі є. І вони потребують кислі ґрунти, їх треба поливати навіть кислотами з-під акумулятора, я навіть таке чула, цікавилась. А оця ягода росте на звичайнісінькому ґрунті. Їй не треба добагати. Так що, ідіть з нами, пробуйте. Будете ви, будете. Я слідкую, де я дивлюся, шановні, яке відео я продивилась. Знайома людина, незнайома, я завжди нажимаю на лайк. Тому що людина трудилася, вона це відео зробила, я подивилася, сподобалось, не сподобалось, це вже інша справа. Але відмітити, що я це дивила, що я бачила, це потрібно. Так що ви, будь ласка, всього вам найкращого. Будьте з нами. Бувайте!